оберігають безцінну історичну спадщину. У 2020 році на базі Миколаївської обласної універсальної наукової бібліотеки свою роботу розпочав музей книги. Це єдиний на Миколаївщині музей, що збирає колекції унікальних видань і займається їхнім дослідженням та популяризацією. Різнопланова робота проводиться у відділі, як я вже сказала, науково-пошукова, це і видавнича, і виставково-експозиційна, і, звичайно, освітньо-просвітницька робота, екскурсійна, і взагалі ми намагаємося адаптуватися до викликів, які зараз відбуваються у суспільстві, не закінчувати, не завершувати нашу роботу, а максимально доносити до майбутнього читача і до тих, хто живе в місті Миколаїві, до його гостей, про те, яка унікальна спадщина зберігається саме в цій бібліотеці. Фонд рідкісних видань налічує більше 40 тисяч творів друку 18-20 століття. Серед них – зібрання перших видань, творів українських та зарубіжних класиків, наукові праці, книги видатних типографів минулого, а також комплекти рідкісних журналів та газет. Найстаріше видання, яке зберігається в нашій бібліотеці, йому більше 300 років. І це друга частина словника італійського, який був виданий у Венеції. Я думаю, він дуже гарно зберігся і має ще таку свою унікальну історію, тому що на ньому можна побачити початку Миколаївського Олександрівської гімназії. Тобто він належав саме тому закладу. І кожна книга, вона не просто розповідає про видавництво, про країну, про те, що хотів закладав неї письменник або вкладач, або автор, але вона розповідає про того, кому вона належала, ця книга. Серед цінних екземплярів, що представлені у музеї, зустрічаються книги, які відрізняються не лише своєю історичною цінністю, але й розміром та вагою. І ми собі поставили за ціль, а яка у нас, наприклад, найважча книга серед рідкісних і цінних? І це ось такий довідник з архітектури, і вона більше 10 кілограмів. Ця книга вважається найбільшою серед цих таких рідкісних видань. Це збірник малюнків. І також до вашої уваги така є у нас колекція мініатюрок. Це 10 на 10 міліметрів, 100 на 100 міліметрів, верніше, тобто 10 на 10 сантиметрів, і ця колекція постійно поповнюється, але не найменша вона така книжечка, а, наприклад, ось оця, яка права саме громадян ЄС, тому ви завжди можете мати таку гарну шпаргалочку і тримати її в кишенці. Також на базі музею працівники оцифровують рідкісні краєзнавчі видання, датовані 19-м, початком 20-го століття. Сканується кожний документ, повністю палітурка, титульна сторінка, зворот титульної сторінки, далі повний текст, тильна сторона книги. Потім зберігається в форматах PDF, Word, TIFF і також обробляється за допомогою програмного забезпечення. На прикладі даної книги сканування однієї сторінки займає одну секунду, а якщо повністю книгу сканувати, це близько години. Ще одним важливим надбанням музею є електронна бібліотека «Аркасівська спадщина». В рамках проєкту було оцифровано понад 350 матеріалів, що стосуються роду Аркасів та зберігаються у фондах різних установ Миколаєва. Нині робота над наповненням сайту все ще триває, однак усі охочі вже можуть перейти на цей електронний ресурс за посиланням, QR-код якого ви зараз бачите на екрані. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.